Шановні гості на нашому святі, нашу зустріч я хочу почати словами незабутнього Василя Симоненка. Вигаптуй, на небо райдугу доріжку, простели до сонця вишиванку, маніжку, щоб по тій доріжці з лебедями снами плавати до щастя білими човнами. З далекого минулого прийшло до нас рукоділля, рук діло, шиття, плетіння, в'язання, вишивання, ткацтво тощо. Виникло воно з любови до рідної землі та батьківської оселі. Вишиванка вважається оберегом від усього лихого, що може статися в людському житті. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. Так склалося, що в Україні вишиванка теж символізує і родинну пам'ять, вільність та любов у сім'ї. Вона настільки сильно увійшла до життя української людини, що в нашій країні влаштовується спеціальне свято – День вишиванки. Одному з видів українського народного мистецтва вишиванці присвячене наше свято. Щиро запрошуємо вас поглинути в прекрасний світ народної вишивки, щоб дізнатися більше про наші традиції, обряди, культуру та історію. Сьогоднішнє свято започатковане Софіївською територіальною громадою. Приємно, що підростаюче покоління цікавиться своїм минулим, а місцева влада сприяє збереженню, відродженню українського народного мистецтва. Як добре зібратися сьогодні на Майдані та полинути у яскраві барви вишиванки. До слова запрошується селищний голова Сигдій Петро Юрійович. Доброго дня, шановні гості, шановні запрошені. Я сьогодні вітаю вас зі святом, святом вишиванки. В минулому році ми започаткували це свято, в цьому році ми плануємо його провести вже тут. І я думаю, що з благословення нашого отця Ростислава це свято стане постійним. Вишиванка – це краса України. Вишиванка – це знаряддя, до якого прикладається зусилля кожної людини. Вона має право на життя. Я вітаю вас з цим святом. Я бажаю вам всім успіхів. Я бажаю, щоб у вас кожного була своя вишиванка. Вишиванка зроблена своїми руками. І хай вона вас защитить. Хай вона завжди буде поруч з вами. Хай вона буде вам оберігом для вас усіх. І святом вас! Дякуємо. До слова запрошується голова районної державної адміністрації Кисіль Алла Володимирівна. Доброго дня, шановні. Дуже приємно, що в нас в районі таке свято. Сьогодні ви всі такі прекрасні, ви всі такі чудові, ви всі такі неповторні. Сьогодні, мабуть, немає жодної сім'ї, жодної родини, в якій би не було вишиванки, починаючи з народження дитини до всіх членів родини. Це дуже приємно, тому що це наша ідентичність, це наша українська наш український патріотизм. І сьогодні ми повинні так жити. Тому що це красиво, тому що це чудово, тому що це дійсно оберіг кожного, ця вишиванка. Я хочу, щоб кожен із вас навчився вишивати, дійсно вишив свою вишиванку, або свій рушник, або якусь мережку, для того, щоб це оберігало вас по всьому житті. Вітаю вас зі святом, сьогодні прекрасні такі дітки. Дякую всім, будьте здорові, будьте щасливі і слава Україні! До слова запрошується голова Софіївської районної ради Шевцова Надія Дмитрівна. Уважаємо, це такой всеукраинский праздник, потому что вышиванка, вот сегодня мы все такие красочные, красивые, у нас такие замечательные дети, просто глаз оторвать невозможно. Но вышиванка это не только красиво, это не только нарядно, но ведь мы же знаем, что все варианты вышивки и каждый символ вышиванки несет в себе очень глубокий смысл. И вот это и действительно, правильно было сказано, является оберегом наших предков, нашей нации. Каждый вложил в это определенный смысл. Это действительно сберегает, оберегает, предохраняет от каких-то невзгод, может быть. Поэтому всем желаю, чтобы вот этот оберег, а он, я уверена, в каждом доме у нас есть, вот эти символы наши украинские, таким вот, то, что мы в последние годы стали намного больше
такие символы на себе, вот и носить, и в доме окружать, это однозначно есть идентификация народа, это однозначно есть сбережение своей нации, и я очень горда тем, что мы с вами молодцы, так красиво сегодня представляем нашу вышиванку. Поэтому слава Украине, героям слава, всех с праздником, хорошего праздника, хорошего настроения. Спасибо. Дякуємо. Зустрічайте ансамбль «Бузок» з піснею «Ласкаво просимо». Своє світовідчуття, свою внутрішню енергію, закодувавши її на полотні. Дивовижно, та зауважте, що саме слово «вишивка» походить від «вишній», «божественний» і перекладається на грецьку як «космос». Вишиванням споконвіку займалися жінки. Це чудово робила прекрасна Олена, винуватиця Троянської війни. Дар вишивання греки пов'язували з ім'ям мудрої богині Афіни. У середні віки вишивка стала улюбленим заняттям королев і принцес, придворних дам та черниць. У часи Київської Русі
Мистецтво художньої вишивки дуже високо цінувалося. Сестра Володимира Бономаха Анна Янко організувала в Києві у Андріївському монастирі школу, де молоді дівчата вчилися вишивати золотом і сріблом. У нашому районі багато народних майстринь-вишивальниць, які зберігають геометричні символи предків, передаючи їх у своїх вишивках дітям і онукам. З давніх знаків складаються народні мотиви, яким даються влучні назви, що відображають їх зовнішній вигляд. Ми повинні пам'ятати, що народна вишивка – це мистецтво, яке постійно розвивається. Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних, талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати живе, іскристе диво наступним поколінням. Зустрічайте ансамбль «Бузок» з піснею «Як у нас на Україні». Через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато. Бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні сила не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато. Бо без пісні в Україні не буває свята. Прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сили їй додають. По землі вода гуляє, надуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні.
почерпні скарбниці духовної культури нашого народу буде і надалі розвиватися винятково важлива її частина – вишиванка. Адже з нею пов'язана вся багатовікова історія українського народу, його творчі пошуки, радість і гори, його перемоги і поразки, сподівання на майбутнє. Адже вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Майже кожна область, кожен регіон, часто і окремі села, від матері до дочки передавали свої узори. Тому за кольором, орнаментом вишивки завжди можна визначити місце її виготовлення. Тож і не уявляємо ми доброї батьківської хати без прикрас, вишиванок і рушників, витворів народного мистецтва. Саме з батьківської хати починається пізнання світу. Зверніть увагу, шановні гості, на нашому святі представлена виставка дитячих малюнків «Вишиванка очима дитини». Поаплодуємо нашим малим майбутнім художникам. Слово надається директору комунального закладу Софіївського центру творчості Кульбаб Юлії Лівні, яка представить рушник, створений вихованцями центру творчості. Шановні, хочу сказати, що цей рушник ми створили 5 років назад. Але не вихованці центру творчості, а діти шкіл району. І тому ми маємо сьогодні змогу подивитися на цей рушник і знайти назву кожного освітнього закладу, який був у 2012 році. Зараз багато навчальних закладів змінило свою назву, але для історії це залишилося. Цей чудовий рушник брав участь уже в багатьох обласних заходах та республіканських і зберігається в нашій чудовій музейній кімнаті освіти району. Сьогодні ви маєте можливість подивитися на це диво. Будь ласка. То зустрічаємо композицію шкільної єдності. Вишивала мамо, щоб ним мене благословити всіх. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти баряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна. Тут рідні краяни і моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на шире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти баряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна. Тут рідні краяни і моя Україна. Музика.
моя Україна, рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти баряні, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, і моя Україна, тут рідні краяни, і моя Україна. Дякуємо. Благослови це свято, Отче Всемогутній, і дай натхнення кожному із нас, промінням сонячним торкнись чола, хай душі черстю потепліють, а чисті променем живуть. Благослови нас, Отче Всемогутній, не допусти до серця гнів, роздор, прийди до нас блакитною хмаринкою, хай квітне посмішка людей. Запрошуємо благочинного Софіївського районного благочина протоиерея Ростислава молитвою благословити нас захід на довгі роки. Вітаю вас із Днем Вишиванки, одного з найяскравіших національних символів України. Здавна наш український народ славився гостинністю, співучістю, милосердям, а ще й мистецтвом вишивання. Вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських груп. Спокон віку українці прикрашали вишитими рушниками ікони, свої домівки, хліб. День вишиванки – це свято не тільки української сорочки, це в першу чергу свято української традиції і культури, національної свідомості та патріотизму. Звичайно, українець – це не той, хто носить шаровари, їй сало та спілкується виключно українською. Українець – це той, хто поважає та любить власні традиції та культуру. Я впевнений, що всі, хто сьогодні тут зібрався, поважають та цінують свої звичаї та традиції. У всі часи вишита сорочка була дорогим для українців символом, дарувала яскравість і тепло навіть у роки тоталітарної сірості. Вишиванка – це завжди свято, і коли одягаєш її, відчуваєш піднесення, урочистість, радість душі. То нехай це народне свято стає дедалі більшим популярним з року в рік, а ваше життя прекрасним і яскравим, як українська вишиванка. Дорогі софіяни, сьогоднішній день хочу привітати вас із цим святом, побажати кожному із вас мирного неба, миру в домівках, миру душі, миру в серці. Нехай кожного із вас Господь благословляє, а Мати Божа покриває святим своїм омохвором. Будьте завжди красиві, як сьогодні. Свято вас всіх! Для вашої уваги виступ дошкільного дитячого закладу «Чайка» з танцювальною композицією «Не здолати Україну». Хто сказав, що нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Thank you.
каже: «Без верби і калини нема України. До сказаного слід додати і без вишивки. Людське безсмертя з роду і до роду, овись росте з коріння родоводу, і тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне». Зустрічаємо ансамбль «Бузок» з піснею «Лише у нас на Україні». Де така ще є земля, що дерева так родили? Де така ще є земля, щоб ніжня за так любили? Запитаю я у журавля. Де така земля, лише у нас на Україні? Росте калина при долині, постачає нас небом синій. Вийшла з берегів,
вийшла з берегів. Її не стрій мені до вподоби. Музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукай ту річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна. Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Човен без весла, човен без весла, човен без весла. А на стебри приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна. Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна.